20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. Димові шашки і підпалені шини. У Каховці протести біля відділку поліції. Чого вимагають люди? Смертельний відпочинок. В Італії автівка влетіла у натовп туристів. Є загиблі. Теракт чи ДТП? Сміття замість снігу. Як у Карпатах активісти намагаються зарадити екологічній катастрофі? Один український військовий загинув, і ще одного тяжко поранено сьогодні на передовій. Вантажівка, в якій вони перебували, підірвалася на міні в районі хутора Вільного. Від початку доби противник двічі бив по наших позиціях, зокрема із заборонених мінометів. Докладніше про ситуацію на Донбасі розкаже Ігор Левинок. У нас завжди праздник. Ти проснувся, але вже праздник. Ось такі тут і будні, і свята, кажуть армійці. Передова на світлодарській дузі. Бійці в окопах не відходять від кулеметів. Стріляють кожну ніч. Ну, робимо адекватну відповідь. Ну, тиша – це, давайте скажемо так, до пори до времени. Тобто наші хлопці от, привозять там, значить, дрова, там заготовки роблять. Усе. Вони то ли побачили, то ли почули, пилка працює. І починають працювати. Ось такий варіант. Ось таке перемір'я. Скрізь на позиціях сліди від обстрілів, вирви й гостинці, що прилетіли з того боку. Це СПГ-шні вистріл. З СПГ оце нам прилітають інколи такі. Ну, ця не розірвалася, ну. А там ті, що прилітають, то розриваються. Лучше лишній раз не трогати, хочеться з руками-ногами бути. На позиції з-поміж бійців зустрічаємо ось цього молодого хлопця Денисові, 22. Родом із Миколаївщини. 2,5 роки він захищає Україну зі зброєю в руках. Прилетіло РПГ, ми дали відвіточку, їм таку нормальну, то вроді поки тишина. Денис попросився на фронт, щойно досягнув повноліття. Каже, мати розплакалася, батько зрозумів вибір сина. Ну, у мене батько воєнний, тож я якби і нічим не сопротивлявся, хотів йти в армію. Попробувати, що воно таке, та й пішов. Утім, хлопець зізнається, серед своїх однолітків таких відчайдухів було небагато, ба навіть зовсім мало. З мого якби району 28 чоловік призивалось, і ну, якби всі вони ткосили, пішов один я, коротше, в армію. Так що таке. Денис передає привіт усім своїм ровесникам та запрошує до себе в гості. Нічого страшного нема, армія багато чому учить, так що не бійтеся, хоча б на строкову службу, то можна йти. Ну, як би хотілося б зараз додому, звісно. Ну, будемо до кінця, скільки скажуть, скільки будемо. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Подвійне вбивство у столиці. В орендованій квартирі по вулиці Кирилівській знайшли тіла 2 дівчат. Встановлено, що загиблі Маша Каменіна і Єва Лисенко, яких розшукували родичі. Дівчат зарізали, а тіла сховали в шафі. Їх знайшла власниця житла. Маші було 16, Єві 19 років. Правоохоронці опублікували фото підозрюваних. Зараз ви бачите їх на екрані. Це Єлизавета Бершацька і Сергій Ксензик. Відомо, що чоловік має судимість. Якщо ви маєте якусь інформацію, то звертайтеся за телефоном 102. Не вщухають протести через резонансне вбивство в Каховці. Люди вимагають справедливого розслідування справи. Чому місцеві жителі палили шини біля райвідділку поліції у місті? Подробиці цієї справи знає Марина Михайловська. Каховський міський райвідділок поліції. Люди ставлять під стінами лампадки на згадку про загиблого одномістянина, 26-річного Володимира Чебукіна. Акція мирна. Напередодні тут було гаряче. Десятки мітингувальників палили шини і закидали приміщення відділку петардами. Люди, незадоволені розслідуванням справи про вбивство, вважають, до загибелі Чебукіна причетний працівник поліції, а слідчі начебто його покривають. Усе сталося новорічної ночі в Каховці. Уранці Володимир, імовірно, під'їхав до будинку колишньої дружини. Там посварився з її співмешканцем Юрієм Кашніковим. Як повідомили в поліції, під час суперечки Чебукін начебто вистрілив із травматичного пістолета. У відповідь Кашніков випустив у Володимира 15 куль. За 3 дні чоловік помер у лікарні. Рідні кажуть, суперечки точилися давно через право опіки над сином.
Когда он поступил, у него постоянно была фраза: «За что они так со мной? За что они так со мной?» То есть он не боялся, он ушел, знал кому. Ну, то есть как бы он... И он поехал один. За словами рідних загиблого, відео з камер спостереження знищили. Кров біля будинку прибирали самі ж поліцейські. Експертизи проводили із запізненням. Імовірний винуватець – колишній працівник поліції. Мы сегодня собрались, чтобы был ход действиям, и полиция не бросала это дело на тормоза, и чтобы память Вовы жила, и это было все справедливо доказано. Усі матеріали передали з районного відділку в область. Судово-медичну експертизу планують провести ще раз у понеділок за участю представників загиблого. На які питання може відповісти судово-медицинська експертиза трупа? Із скольких видів оружия производились вистріли? Які конкретно тілесні повреждення, скільки їх? Характерны ли они для причинения из огнестрельного оружия? Наразі Кашніков затриманий і перебуватиме в ізоляторі найближчі 2 місяці. У поліції розслідують умисне вбивство. Тим часом за резонансну подію взялося Державне бюро розслідувань. Там порушили справу за статтею «Перевищення службових повноважень». Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Смертельне ДТП в Італії. Машина в'їхала в групу туристів. 6 людей загинули, 11 постраждали. Сталося усе в ніч на неділю у гірському містечку Лутаго на півночі країни. Туристи стояли на узбіччі, очікували автобус, коли на повній швидкості в них влетів автомобіль. Керував машиною місцевий житель. Рівень алкоголю в його крові перевищував норму майже у 5 разів. Водія затримала поліція за звинуваченням у вбивстві і заподіяні тілесних ушкоджень. Українців серед постраждалих немає. Версію теракту чи умисного наїзду правоохоронці відкидають. Більшість туристів, які потрапили в ДТП, були з Німеччини. Також серед них було кілька італійців. Усі приїхали на північ Італії на відпочинок. Постраждалих доправили в місцеві лікарні. 3 у шпиталь австрійського Інсбрука. 6 людей, на жаль, загинули на місці. Врятувати гори від сміття. Стихійні звалища і купи непотребу в лісах і на берегах гірських річок загрожують Карпатам. Боротися з екологічним лихом взялися жителі Верховини. Там сортують відходи і привчають до цього туристів. Про гуцульський екобум. Жанна Дучак. Різні пляшки пластикові, так? Що з ними? Чому ми їх кладемо в цей контейнер, а не викидаємо в загальне сміття? Дитячий садочок «Сонечко» в селищі Верховина. Маленькі горяни вивчають основи екограмотності. Попри юний вік, знають, як сортувати сміття та для чого це необхідно. 5-річний Максим показує вміння. Максимчику, куди ти поставиш ось це? Що це таке є і куди ти поставиш? Термометр. Куди? Небезпечний. А чому? Бо там є ртуть. А ось це куди поставиш? Батарейки. Не можна викидувати. Заняття з екологічного виховання проводять кілька місяців. Ідею запропонували волонтери. Надрукували спеціальні книжечки і безкоштовно їх передали в усі садочки та школи району. Суть книжечки в тому, що відбувається з природою, коли туди потрапляє сміття. Наприклад, бачите, коли сміття опиняється в річці, коли сміття опиняється в лісі. І ми вчимо дітей, і вони вже у нас знають, що це все не сміття, а це є вторинна сировина. Цінна вторинна сировина, яка йде на переробку. Сміття сортують та віддають на переробку 2-й рік поспіль і дорослі верховинці. А почалося все з ініціативи колишньої киянки, а нині горянки Яніни Лучейко. Жінка переїхала до гуцульської столиці разом із сім'єю 6 років тому в пошуках незайманої природи Карпат. Натомість взялася за її порятунок. Ми собі також автоматично вважали, що Карпати – це щось неймовірне, неймовірно чисте. Але виявилося, що якби та чистота, до якої ми звикли, до якої ми хотіли і мріяли, вона, на жаль, все ж таки з часом втратилась. Почали разом уже думати над тим, як ми можемо сприяти, долучатися, що ми можемо зробити, щоб покращити стан. Разом із однодумцями-волонтерами жінка прибирала місцевість від непотребу. Потім зрозуміла – одноразовими акціями проблему не вирішити. Ми аналізували, зрозуміли, що просто людям немає куди дівати. Ініціативу сортування відходів підтримала місцева влада. У 2018-му сплив термін експлуатації селищного сміттєзвалища. Всі відходи почали возити на обласне за 140 кілометрів звідси, поблизу Івано-Франківська. На це витрачали великі кошти. Почали думати, яким би чином зменшити кількість сміття, яке продукується у селищі Верховина. Ну і один із варіантів – це було встановлення таких контейнерів для роздільного сміття.
Зараз у Верховині 26 екомайданчиків для роздільного збору відходів. Потім сміття віддають на переробку. До процесу сортування з кожним днем долучається дедалі більше садиб і готельних комплексів. Привчають горяни сортувати сміття і туристів. Не стільки звичка, стільки частинка нашого життя. І дуже мотивує, коли гості, які приїжджають, залишають відгуки. От приємно в цій садибі сортують сміття. Тобто воно заохочує і гостей наших. Насправді нічого складного немає. Виносиш той невеличкий мішечок і все розсортував. Компост, скло, пластик і залишкового сміття. Залишкового сміття залишається дуже мало. Волонтери пропагують і відмову від пластикових соломинок і поліетиленових пакетів. У супермаркетах і магазинах проводять акції та безкоштовно роздають паперові пакети. Кажуть, приклад, селище незабаром наслідує і весь Верховинський район. Жанна Дощак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Власний спосіб переробки сміття винайшли на Одещині. Там із брухту роблять дивовижні скульптури. Українського майстра скрап-арту визнали навіть на світовому рівні. Його роботи бачив Андрій Анастасов. За сировину – підшипники, шестерні, гайки та болти. На виході – металеві черепахи, коти, миші чи, наприклад, світильник у формі руки термінатора. Скрап-арт Вадим Колесник порівнює з творчістю первісних людей. Це така собі відповідь часом незрозумілому сучасному мистецтву. Це як із охри, як із гліни, як наскальна живопис. Тобто чоловік бере, у кожного в гаражі якісь деталі, шурупи і... Скрап-артом митець зайнявся 10 років тому. Поступово хобі стало заробітком. Матеріал для майбутніх робіт знаходить у пунктах прийому металобрухту, на блошиних ринках, звалищах, іноді навіть на дорозі. Приміром, мало хто зверне увагу на ось таку іржаву залізяку. А дарма, каже Вадим. Це швейні машинки, я так предполагаю. Це може бути фонарем. Треба якісь чимось подворитися. Здесь какая-то цепь. Сформувавши образи скульптур та підібравши всі елементи, Вадим їх зварює, шліфує спеціальним пристроєм – турбінкою, потім напилком, полірує і наостанок покриває лаком чи фарбою. От капельки заустяниться, щоб приємно було держати руки, треба це все убрати. Ну от кот зроблений з кусочка труби полдюймової. Гаечки, арматура, шуруп, тут болтик, кот, мальчик. Та задум Колесника – зробити так, щоб у скульптурі відчувалася душа. Виявлявся характер чи настрій. Каже, це складно, але потрібно вдихнути життя в метал. Буває, що ти зробиш, а воно от, як би, ну, от не живе, воно якесь симетричне, ровне, якесь не настояще. Потім... Какой-то придет момент, что-то отрезал, что-то добавил, что-то согнул. И раз, и сразу эта искорка туда влетает какая-то. И скульптурка оживает. Талант Вадима помітили і на міжнародному рівні. Минулої осені він став єдиним українцем, якого запросили на перший у світі фестиваль скрап-арту в Катарі. Там він зачарував публіку незвичними роботами, серед яких металеві коза, бабка тощо. Від організаторів художник отримав нагороду. Наразі митець готується до нового всесвітнього фестивалю. Попереднє запрошення туди він уже отримав. А всім українцям бажає в новому році уважніше придивлятися до маленьких та, на перший погляд, непоказних речей. І, можливо, одного разу це надихне на творчі експерименти. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Вироби українських майстрів дедалі частіше набувають популярності за межами країни. Ялинкові прикраси, дерев'яні 3D-пазли продаються на різдвяних ярмарках у багатьох європейських містах. Олена Абрамович дізнавалася, що з українського можна знайти на ярмарку у Брюсселі. Різдвяний ярмарок – головний зимовий атракціон в Брюсселі. Тут збираються друзі, аби випити гарячого вина, і туристи обрати сувенір чи подарунок на свята. Серед кількох десятків різнорідних яток в одній бачимо і український товар – 3D-пазли вітчизняного виробника. Чи не кожна іграшка рухається, приваблюючи перехожих? Усі наші моделі мають певну функцію. Наприклад, ось цей маленький механічний мотор може надути кульку. Шукав подарунок батькові. Як на мене, це підходить і дітям, і дорослим. Може бути і конструктором іграшкою, і сувеніром, бо ж гарного дизайну. Хороша якість та й ціна помірна.
Тут немає українського прапора, ніде не вказано, що бренд український. Проте консультант-бельгієць, який працює в кіоску, часто сам розповідає клієнтам про країну походження виробів. Вони з України, нам сказав продавець. Наша дочка нас зупинила і попросила подивитися. Її зацікавив механізм, як все працює. Дуже незвично, я такого ще не бачила. Джеремі, який стоїть за цим прилавком уже цілий місяць, зізнається, звідки саме ці іграшки, запитує не кожен. Передусім, покупців цікавить, як усе функціонує. І найбільше приваблює, власне, механізм та матеріал. Люди часто шукають щось на кшталт лего, але не з пластмаси, а з екологічних матеріалів, скажімо, з дерева. Ну і це лазерне різьблення, тобто тут не задіяні жодні інші матеріали, крім дерева. Продаються такі пазли не тільки на ярмарку в Брюсселі, а й в багатьох інших європейських містах уже кілька років поспіль. Уперше бачу такі іграшки, дуже гарні і цікаві. Я вже бачила такі ж в Парижі 2 тижні тому, теж на різдвяному ярмарку. Вони чудові. Є на ярмарку і українські ялинкові прикраси. І теж не лише в Брюсселі. У 2019-му Україна експортувала їх до 27 країн світу на суму понад 7 мільйонів доларів. Іграшка на ялинку зі скла з ручним розписом для європейців – рідкість і розкіш. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найскладніший рік за півстоліття. Так американська преса каже про 2020-й. Адже на США чекають і виборчі перегони, і друга серія імпічменту, і загроза ескалації конфлікту з Іраном. Дмитро Онопченко про те, що цей рік означатиме для Америки і як він позначиться на Україні. Тут у Сполучених Штатах осінь і початок зими 2019-го пройшли під знаком імпічмента і української справи. Доба за добою, місяць за місяцем, жовтень, листопад, грудень. Не було і дня, щоб американська преса про це не говорила і не писала. Є і своєрідний підсумок 2019 року. Рішення Нижньої палати про проголошення Дональду Трампу імпічмента. Втім, варто розуміти, це лише початок. Коротка пауза на свята, і з початку січня скандал повернеться на перші шпальти газет. Адже справу має забрати собі Сенат. За планом команди Трампа, республіканці у Верхній палаті Конгресу мали почати розгляд уже 7-8 січня. Влаштувати гучні слухання, викликавши всіх, кого демократи в Нижній палаті не зажадали допитати, зокрема Джо Байдена і його сина, і провести фінальне засідання, на якому зняти з глави держави всі обвинувачення. У тому, що однопартійці президента виправдають, а противники усунути не зможуть, експерти абсолютно впевнені. Потрібно 67 сенаторів, 2/3 голосів, щоб проголосувати за усунення президента. Шанси, що таку кількість наберуть, нульові. Але поки що цей план пробуксовує. Демократи, щоб зірвати такий сценарій, не передають папери в Сенат. В інтересах Трампа поставити крапку в історії з імпічментом хоча б до березня. Його противники затягуватимуть процес скільки можуть. Для того, щоб зрозуміти, що буде у 2020-му, не варто ходити до екстрасенсів. Вже зараз можна просто календар скласти. Січень і, можливо, лютий. Політична драма в Сенаті щодо імпічменту. Із березня активно стартують передвиборчі перегони. Вже влітку обидві партії мають офіційно затвердити власних кандидатів президенти. Ну і потім, наприкінці осені 2020-го, самі вибори. Саме тому Трамп і віддав наказ про ліквідацію іранського генерала Касема Сулеймані. Адже його виборці підтримують жорсткі дії. І рейтинг зростає. Саме тому до війни з Іраном не дійде. Воєнні операції за кордоном електорат Трампа ще схвалює, а масштабних бойових дій не хоче. Ми пішли на такі дії, щоб зупинити війну, а не почати нову. Спостерігати за тим, що зараз відбувається, та ще відбуватиметься у 2020-му у Сполучених Штатах, безперечно, цікаво. Втім, зараз варто поставити собі питання. Ну, а на країні, на нас з вами, як це позначиться? І тут є кілька моментів. По-перше, Київ зміг зберегти двопартійну підтримку у Конгресі. По-друге, вже ніхто не відважиться заморожувати військову допомогу після всіх цих скандалів, які закінчилися імпічментом. Ну, і по-третє, українську карту все одно будуть розігрувати.
І тут на перший план вийде президентський юрист Руді Джуліані та його українське розслідування. Дональду Трампу важливо довести, що в Україні були серйозні факти корупції. Це може виправдати, чому під час телефонної розмови він просив Зеленського проводити розслідування. Тож порушення зараз шукатимуть і у фінансових корпораціях, які працювали в Україні і пов'язані з демократами, і в роботі американського посольства в Києві за часів Йованович. Адже це могло б дати команді захисту додаткові аргументи. Тож про Україну говорити не припинять і у 2020-му. І для Києва це і виклик, і ризик зробити неправильний крок, і водночас шанс на хвилі загальної зацікавленості пробивати потрібні для держави питання. Із Вашингтона Дмитро Ванопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нині ж світова увага прикута до Близького Сходу. Дональд Трамп пригрозив завдати ударів по Ірану, в разі якщо Тегеран захоче помститися за вбивство генерала Сулеймані. Втримати обидві сторони від повномасштабної війни намагаються у Європі. Докладніше про це в наступному матеріалі. Вибух біля посольства США в Багдаді та кібератака на американську урядову базу даних. Лише за кілька годин після того, як Тегеран пригрозив завдати ударів по Америці. Тим часом парламент Іраку підтримує повне видворення американських військових із країни. Усіляко уникнути неминучої ескалації між сторонами намагається Європа. Вранці я розмовляв на цю тему з прем'єр-міністром Іраку, вчора ввечері з президентом цієї країни. І ще говоритиму з міністром закордонних справ. Ніхто не зацікавлений у війні. Від цього виграють лише ІДІЛ і терористи. Поки європейці залучають дипломатію, в Тегерані сьогодні прощаються з убитим генералом Сулеймані. Варварські дії американського президента ми вважаємо актом тероризму. Цей вчинок матиме болючі наслідки. Ліпше пакуйте речі і тікайте з регіону, поки чогось не сталося. Акції протесту прокотилися Близьким Сходом. В Іраку учасників демонстрації довелося розганяти силоміць. У США люди теж вийшли на демонстрації, але проти війни. Вивести американські війська з Іраку вимагали протестувальники в Чикаго, Денвері, Атланті, Лос-Анджелесі, Нью-Йорку. Ми проти окупації Іраку. Ми проти санкцій Ірану. Припинити всі війни у світі можна завдяки більшій мобілізації. Треба, щоб тисячі вийшли на вулиці і протестували проти війни. Нехай наша влада знає, що навіть якщо вона прикривається нашим ім'ям і воює заради нас, ми не підтримуємо її дії. У п'ятницю Пентагон вирішив відправити на Близький Схід додатково понад 3 тисячі солдатів. Тим часом Дональд Трамп пригрозив Тегерану завдати ракетних ударів по 52 об'єктах Україні в разі, якщо Ісламська Республіка все-таки спробує помститися. Тож до деескалації на Близькому Сході поки що дуже далеко. І до чого може призвести брязкання зброєю двох країн з одними з найпотужніших у світі армій, поки що загадувати не береться ніхто. Анна Філь, Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці телеканал «Інтер». Нянька з військовим вишколом. Новий тренд у заможних районах Лондона. Забезпечені батьки наймають для своїх дітей охоронців із досвідом роботи у війську. Скільки коштують такі послуги, знає Ірина Іванова. Це що? Це малим у школу. Моя мама завжди казала, що шпигувати легко, а бавити дітей – жах. Успіху! Популярний комедійний сюжет, коли з малечою бавляться поліцейський, реслер чи шпигун, підкорив серця не одного глядача в усьому світі. А в Лондоні цей кіношний трюк дедалі частіше переходить з екрана в реальне життя. Як пише британська газета «Таймс», рівень злочинності в столиці зростає, тож багатії активніше наймають на роботу охоронцями для своїх дітей, колишніх військових чи спецпризначенців. За даними видання, за останні 5 років рівень злочинності в заможному районі Вестмінстер зріс на 25%. В іншому, не менш дорогому, Кенсингтон та Челсі – на 16%. Проте не лише вуличний кримінал турбує грошовитих клієнтів. Елітна охорона знадобиться, якщо дітям загрожуватиме небезпека через бізнесові справи батьків. Більшість заможних сімей, які наймають військових бодігардів для дітей, із країн, де досі пам'ятають, що таке рекет, викрадення та викуп людей, а саме з колишніх республік Радянського Союзу і держав Близького Сходу. Сем Мартін, співзасновник міжнародної агенції «Лондон-19», що підбирає персонал, нерухомість і транспорт для багатих клієнтів, підтверджує, запити на висококваліфіковану охорону для дітей почастішали, і клієнти готові за це добре платити. Початківці отримують 70 тисяч фунтів на рік. Досвідченіші можуть розраховувати на суму більш як удвічі вищу.
Усі охоронці, яких ми наймаємо, колишні військові. Але коли йдеться про захист дітей, клієнти віддають перевагу працівникам більш високого рівня, які можуть надати першу невідкладну допомогу бажаної сил спецпризначення, таких як САС. САС – спеціальна авіадесантна служба. Це підрозділ Збройних сил Великої Британії. Його вважають зразковим для сил спецпризначення у багатьох країнах. Проводить розвідку, бере участь у контртерористичних операціях, збройних зіткненнях і звільненні заручників. Тож бійці елітного підрозділу мають усі необхідні характеристики, щоб захистити дитину. І тепер деякі з них чергують поблизу елітних шкіл, забирають дітей додому і проводять з ними час. Хочу, щоб мама мене одягнула. А так мама вміє. Ірина Іванова, Валентин Бєріч, телеканал «Інтер». За кілька годин у Лос-Анджелесі розпочнеться церемонія вручення кінопремії «Золотий глобус». Червоною доріжкою пройдуть зірки Голлівудського Олімпу. Цьогоріч серед номінантів – стрічки, що вже стали гучними прем'єрами. Подробиці розкаже Катерина Єлісєєва. «Золотий глобус» – це те саме, що й «Оскар», але, знаєте, не такий поважний і вишуканий. Дотепні жарти, іноді на межі політкоректності, неодмінна фішка ведучого кінофестивалю світового рівня. Вони знімають напруження в залі, адже пліч-опліч тут змагаються метри кіноіндустрії. Щороку стає дедалі складніше обирати переможця, бо змагаються дуже талановиті актори і режисери, але це тримає у формі. Тобі треба щонайменше залишатися на тому ж професійному рівні, що й раніше. Іспанський режисер Педро Альмодовар і актор Антоніо Бандерас представляють стичку «Біль і слава». Історія режисера, який переживає творчу кризу, вже отримала схвальні відгуки на Каннському кінофестивалі. А Бандерасу вручили золоту пальмову гілку за найкращу чоловічу роль. Ще одна фаворитка конкурсу – Дженніфер Аністон, яка зіграла роль телеведучої Алекс Леві в серіалі «Ранкове шоу». За сценарієм її колега опиняється в центрі секс-скандалу. Алекс одночасно намагається врятувати програму, зберегти сім'ю і побороти шовінізм на телеканалі. На глобусах дуже люблять Аністон ще з часів зйомок серіалу «Друзі», тому найімовірніше вона отримає сьогодні нагороду. Ще один фаворит – серіал «Велика маленька брехня» з Ніколь Кідман і Різ Візерспун у головних ролях. У стрічці розповідається про жінок, які борються з домашнім насильством, залежністю від чоловіків і намагаються втілювати професійні амбіції. Фільм став однією з найгучніших світових прем'єр, зокрема на тлі руху «Я також», коли у США жінки почали масово заявляти про пережите насильство. Сьогодні я в одній компанії з людьми, яких люблю, і роботу, з якими ціную. Всі героїні «Великої маленької брехні» – моя робоча сім'я. І сьогодні ми просто святкуємо наш спільний творчий результат. На «Золотий глобус» також претендують режисери Квентін Тарантіно і Мартін Скорсезе. Серед акторів – Бред Піт і Аль Пачино. Церемонія розпочнеться о 6 вечора за місцевим часом. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Скільки років виповнилося найстаршій людині у світі, як розважаються на найбільшому фестивалі льоду і снігу, і як у Росії 30 автівок провалилися під кригу. Про це та інше в нашому огляді. Нищівні пожежі в Австралії. Кількість жертв у стихії зросла до 24. За попередніми оцінками, вигоріло 5 мільйонів гектарів лісу. Це у 6 разів більше, ніж в Амазонії влітку цього року. Нині на півдні континенту ситуація покращилася. Стало прохолодніше, пройшов дощ. Утім, тисячі людей продовжують евакуювати, а небо досі оповите димом. Від пожеж потерпає і Нова Зеландія. За 2000 кілометрів від материка там небо стало помаранчевим, а люди почали скаржитися на задуху. А от у Тель-Авіві вирують повені. За 2 години випала половина місячної норми опадів. Вулиці перетворилися на повноводні річки. Потоками змивало автівки й дерева. Через негоду загинули 2 людей. Чоловік і жінка не змогли вибратися з ліфта, що застряг на затопленій підземній парковці. Нині рівень води пішов на спад, та місцева влада радить мешканцям міста бути пильними. Льодове побоїще. 30 автомобілів пішли під воду в бухті російського Владивостока. На тонкій кризі за кілька метрів від берега їх припаркували місцеві рибалки. Коли лід тріснув, у машинах нікого не було. Деякі водії самі виїхали на суходіл, решту автівок довелося витягати тросами. За даними місцевих надзвичайників, минулося без потерпілих.
Одне з 9 життів врятували котику на ім'я Лампу італійські пожежники. Тварину винесли з палаючої квартири. Пухнастик надихався диму і знепритомнів. Та вогнеборці надали першу медичну допомогу. Реанімували чотирилапого за допомогою кисневої маски і передали ветеринарам. За словами медиків, нині життю хвостатого нічого не загрожує. Секрети довголіття. 117-й день народження відзначила найстарша людина на планеті – японка Кане Танка. Родичі й друзі влаштували для неї вечірку в будинку для літніх людей. Найбільше сподобався іменинниці святковий торт. Скуштувала кілька шматочків, похвалила десерт і попросила ще. Кане народилася 1903-го. Торік у березні її визнали світовою рекордсменкою з довголіття і внесли до Книги рекордів Гіннеса. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну, а в прямому ефірі чекатиму на вас уже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.